Він нас навіть не помічає. Він думає, чи можна оживити ліхтар від теплотіла, або враховує кубічну площину восьмикутного годинника. Він обдумує все. Усе. Ти йому піддався в шахах? Ні. Я навіть не знала, що вони йому подобаються. Небагато батьків уміють спілкуватися з такими дітьми. Це не твоя вина. Просто ми такі. А як поводилися твої батьки? Я з ними не розмовляв 10 років.